Це кімната Андрія. Він тут жив і навчався. Це його бібліотека. Похвальні листи за 3, 4, 5 клас. 6 клас він не закінчив, бо почалась війна. Онука, якого виховували від народження, Галина та Василь Шумські не бачили вже майже рік. Знають тільки, що він в Німеччині під опікою соціальних служб. За кордон до доньки, яка давно мешкає окремо, пані Галина з Андрієм виїхала у липні минулого року. Утім, через постійні сварки бабуся незабаром повернулася додому в Харківську область. Андрій залишився з мамою. Вона його ставила сама, ну якби насильно. От. Тому що він хотів з бабушкою вертатися сюди, в Україну. От. Вона документ забрала, ну вже як, він не міг вже їхати. От. І, ну а потім в них не склалися стосунки з матір'ю. Вона йому заборонила з нами спілкуватися по телефону. От. Забрала телефон. 5 місяців не було зв'язку, ми не знали, що з ним. Про конфлікт з матір'ю Андрій розповів у німецькій школі. Директор сказала, це дуже серйозно, ми будемо займатися, ти не хвилюйся. Там іде додому, там. Ну, він сказав, я не піду додому, поки вона мені це все не верне і вона мене буде бити. Вона, дійсно, він і боявся. Вона... якось контроль втратила над собою. Почувши таке, директорка негайно викликала соціальну службу, яка забрала хлопчика в інтернат. Відтоді бабуся і дідусь говорили з ним лише раз в день народження. Він такий був, знаєте, стан не дуже. От. Він, як би вам сказати, такий роздратований, ну, рознервований, він емоційний стан у нього такий поганий. То, що він нас не бачить. Забрати Андрія в Україну Шумські не можуть. Вони не є офіційними опікунами онука. Оформити цей статус зараз, а потім підтвердити його в Німеччині складно, але можливо. Для цього потрібна довідка українського консульства в Дюссельдорфі, де було б чітко вказано, чому Андрій не живе з матір'ю. Якби ми таку відповідь отримали, то ми тоді маємо змогу, маємо підстави звернутися до суду по місцю нашого проживання, от, з проханням надати нам статус опікунів, щоб ми поїхали і забрали його там. Повернути дітей намагаються десятки українських біженців, які знайшли прихисток від війни в країнах Євросоюзу. Уповноважений Верховної Ради з прав людини називає свіжі цифри. Наразі відомо про 215 випадків вилучення українських дітей за кордоном. Найчастіше в Італії та Німеччині. Чому це стається? Ну, в першу чергу через те, що у нас різне законодавство, воно відрізняється від Європейського Союзу, і основна відмінність в тому, що офіційного піклувальника чи опікуна у нас призначає орган опіки і піклування. На території Європейського Союзу це виключно призначається через судовий порядок, через суд. І коли, наприклад, приїжджає офіційний опікун, який має всі документи, які він абсолютно законно оформив на території України, приїжджає в Європейський Союз, то абсолютно можливо, що через деякий час йому, по-перше, зададуть запитання, хто ви є по відношенню до цієї дитини, і вас можуть трактувати як незаконного представника. Утім, Дмитро Лубінець просить не панікувати. Без вагомих підстав просто так європейські органи опіки українськими дітьми не цікавляться. Це пов'язано з якоюсь дією, дійсно. Або сусіди побачили, що на їхню думку там людина відносилась погано до дитини, проінформували. Або, наприклад, коли побачили, що дитина, ну, виглядає як такою хворобливою. І виникло питання, чи можливо вона просто захворіла, і чи достатньо її там лікують, чи є така там можливість, чи немає. Слова українського омбудсмена підтверджує Забіна Бреша, експертка Німецького союзу захисту дітей. Вона каже, Югентамт, відомство у справах неповнолітніх, може перевірити ту чи іншу родину лише у разі підозри, що з дитиною поводяться неналежним чином. Помітити проблему можуть сусіди або співробітники установ, де буває дитина – дитсадків, шкіл, спортивних клубів чи музичних гуртків.
Щоб не потрапити в поле зору Югентамт, дітей заборонено карати фізично та знущатися з них психологічно, тобто ображати. Не можна зловживати алкоголем та наркотиками. Батьки повинні слідкувати за здоров'ям дітей, годувати, вдягати відповідно погоди та водити їх до школи. Не бажано також залишати неповнолітніх вдома без нагляду дорослих. Не просто так, в Німеччині діти вважаються частково дієздатними від 14 років. До цього часу залишати їх вдома наодинці не можна. Звісно, тут мова йде про тривалий період часу. Залежно від віку дитини, вибігти за продуктами ви можете. Але залишити дитину одну вночі – ні. І ще один важливий момент. Дітей у батьків німецькі органи опіки вилучають лише у крайньому разі, якщо їм загрожує небезпека. В усіх інших випадках справу розглядає сімейний суд, який зацікавлений в тому, щоб вирішити проблему у родині і залишити дитину в сім'ї. Тетяна Лугунова, Світлана Шекера, Роман Барашев. Подробиці телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.